«Екомайстер-2021». У Дніпрі три дні проводитимуть всеукраїнські змагання із судномодельного спорту. Понад півсотні учасників із майже усіх українських міст зібралися на кар'єри «Червоного каменя». Там вони випробують свої човни на швидкість та вправність. Бачила перегони наша Галина Ізмайлова. Швидкість цих електричних човників – приблизно 100 кілометрів на годину. Дистанція на змаганнях – 95 метрів. Мчать трикутником та овалом. Зазвичай це займає секунд 7. Загалом, щоб показати себе, кожен учасник має 6 хвилин. Кожна модель зроблена власноруч, за жорсткими правилами. Ні менше, ні длиннее, ні тяжелее или не легче. Там одна кришка, один пропеллер і так далі. Це все прописано от в толстій книжці правил. Ну, тобто, взрослі дядьки себе зробили таку гру, називаємо лодочками. Є взрослі дядьки, які пускають модельки самолітів, їх гораздо більше. Пускають модельки ракет. От ми пускаємо лодочки, нам це подобається. Найстаршому дядькові тут 70 років, та є й діти, найменшому 10. 11-класник Андрій із Дніпра почав займатися судномоделюванням 5 років тому. Бо, каже, його дідусь порадив знайти заняття, де треба думати головою і творити руками. Тож хлопець спробував майструвати човни і захопився. Нині Андрій – кандидат у майстри спорту із судномоделювання та двічі чемпіон всеукраїнських змагань. Емоції, коли ви треба успівати за моделькою, ви повинні її чувствувати, ви повинні розуміти, коли вам тормозить, коли вам треба набирати скорость, збрасувати. Це дуже цікаво. А програмістка Євгенія із Сум займається судномоделюванням з 14 років. Зараз їй 22. І вона майстерка спорту міжнародної категорії. У списку її досягнень – срібло на чемпіонаті світу. Сначала начал заниматься папа мой спортом, я поехала, мне было безумно скучно на первых соревнованиях на самом деле. А потом мне построили мою первую модель, и я уже начала ездить как спортсмен, разбила модель, разгрохала, папа ее починила, и потом мне стало уже более интересно, уже адреналин появился. Це ювілейні змагання із судномодельного спорту. Їх проводять вже в 20-те. Нині серед учасників найбільше дніпрян – 22. Міська станція юних техніків на сьогодні налічує 3 окремих будівлі, в яких займаються понад 600 дітей. І, безумовно, для того, щоб вийти на сьогоднішні змагання і представляти наше місто, ми маємо щоденно проводити роботу, тому педагоги на базі 3 закладів займаються з дітьми, навчають їх і судномоделюванню. Найкращих учасників візьмуть у національну збірну України. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Щоправда, коли будуть перегони, поки що невідомо. Через пандемію коронавірусу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».